Я хотів би побажати успіху нашому президенту, який сьогодні розпочав свої виступи на цій дуже важливій конференції. Завтра вже до нього приєднається Арсеній Яценюк, який також має потужні зв'язки і має підтримку на світовому рівні. І я вважаю, що вони зможуть переконати тих, хто ще, ну, можна це так казати, вагаються стосовно прийняття рішень про те, що питанням України слід перейматися саме зараз, коли ще є можливість допомагати і впливати на ситуацію. Тому що заклики неодноразово ми чуємо про те, що треба домовлятися з Росією. З Росією треба домовлятися тоді, коли вже європейський простір, всі наші союзники домовились між собою і розуміють, як тиснути на Росію за допомогою санкцій, за допомогою всіх інших важелів, які існують в геополітиці, на те, щоб примусити Росію відмовитись від агресії не тільки в Сирії, а й в Україні, і припинити розповсюджувати тероризм, порушуючи сталий баланс безпеки в нашому світі, який був порушений саме Росією. Наприклад, за Будапештським меморандумом є потужні гравці, такі як і Королівство Великобританія і Сполучені Штати. Я б ще радив додати туди Китай, потужну країну, яка також має ядерну зброю, для того, щоб знайти варіант захисту України, відновлення її суверенітету, територіальної цілісності, а потім, після того, як це відбудеться, зрозуміти, в яких умовах всі потужні гравці і всі країни, які шукають безпеки в нашому світі, відновити, побудувати нову систему безпеки, зрозумілою і дієвою. Тому що, як ми бачимо, ООН вже не справляється з тими викликами і не є дієвою, тому що, наприклад, Росія як член Радбезу накладає вето і повністю нівелює, скажімо так, ті рішення. І через те ми маємо сотні тисяч загиблих жертв в Сирії, маємо десятки тисяч загиблих і поранених в Україні. Тобто треба зрозуміти, яким чином вгамувати ці негативні тенденції і зробити їх контрольованими і зрозумілими для всіх основних гравців.